грудне вигодовування дуже важливе у житті новонародженої дитини. Тож лікарі жіночої консультації Смілянської міської лікарні разом із своїми колегами з усього світу готові надавати мамам рекомендації з цих питань. Для предметного навчання є обладнаний кабінет школи відповідального батьківства. І у Всесвітній тиждень грудного вигодовування смілянські лікарі-гінекологи запланували низку заходів. Грудне вигодовування надзвичайно важливе для повноцінного розвитку та зростання малюка, а також для встановлення емоційного зв'язку між мамою та дитинкою. В грудному молоці містяться усі необхідні елементи, що потрібні малюку для зростання та розвитку, а також містять антитіла, які захищають дитинку перший рік життя. Після народження дитині настає чарівна мить, коли викладають матусі на груди дитинку, і дитинка вже починає робити свої перші кроки до грудного вигодовування завдяки безумовним рефлексам, що в неї вже є. А в молочних залозах в цей час вже є раннє молоко або молозиво. Молозиво є надзвичайно важливим для вашої дитини, тому що має унікальний склад біологічний. Залежно від того, чи це були фізіологічні пологи, чи розродження відбувалося шляхом кесарського розтину, молоко може прибувати у різні строки. Фізіологічні пологи – це десь 3-4 доби. Пологи кесарським розтином – 5-6 доба, але хвилюватись не потрібно, молочко обов'язково прибуде. Хочу загострити вашу увагу на тому, що грудне вигодовування – це не тільки їжа для малюка, а й контакт з мамою, любов, комфорт та безпека. Існує багато міфів про грудне вигодовування, але про них ми поговоримо згодом. Зараз основною рекомендацією буде те, що під час грудного вигодовування дитинку потрібно прикладати до грудей як найчастіше. Жіноче молоко – це унікальна комбінація поживних речовин. Це складна біологічна система, яка повністю забезпечує пластичну, енергетичну та імуномодулюючу функцію. Жодна молочна суміш не замінить жіночого молока. Яка ж користь для дитини, коли жінка кормить її своїм молоком? По-перше, грудне молоко воно легко засвоюється і використовується немовлятою. В жіночому молоці є всі необхідні поживні та корисні вітаміни, мікроелементи, білки, жири. До 6-місячного терміну, якщо жінка годує грудним молоком, не потрібно нічого більше додавати. Ні чай, ні вода, ні більше ніякі прикорми. Також грудне вигодовування – це тісний психоемоційний контакт матері з дитиною. Це захищеність, це допомагає гармонійному розвитку дитини. Імунобіологічний захист дитини. В грудному молоці міститься велика кількість імуноглобулінів, які захищають дитину від інфекції. Це фізіологічне становлення імунітету у новонароджених дітей та дітей першого року життя. Грудне молоко сприяє формуванню фізіологічного мікробного колонізації організму. Це колонізація лактобактеріями, біфідобактеріями, які конче потрібні дитині. Якщо дитина на грудному вигодовуванні, у неї знижується ризик в подальшому таких захворювань, як алергічні захворювання, такі як захворювання дихальних шляхів, пневмонія, бронхіальна астма, бронхіти, це і цукровий діабет, і зайва вага, і ожиріння. Також захворювання шлунково-кишкового тракту, це панкреатіти, холецистити. Коли дитина споживає грудне вигодовування, ризик значно знижується. Яка користь для жінки, яка годує грудьми дитину? В післяпологовому періоді знижується ризик анемії, кровотечі. Це профілактика гнійно-септичних захворювань, профілактика маститу. В подальшому знижується ризик мастопатії, раку молочної залози, раку яєчника та матки. І також це запобігання небажаної вагітності. Якщо жінка до 6 місяців правильно, регулярно кормить дитинку, інтервали між кормлінням, де більше 3 годин, у неї буде зберігатися контрацептивний ефект. Ще декілька слов хочу вам сказати про наш кабінет
школа відповідального батьківства. Він знаходиться на базі нашої жіночої консультації, другий поверх поліклініки. Тут будуть проводитися заняття для жінок на любу тему. І вагітні жінки, які планують народжувати, і гінекологічні деякі питання. Тому запрошуємо всіх. Наш кваліфікований персонал надасть вам відповіді на всі ваші питання. В тиждень грудного вигодовування Смілянська міська лікарня організовує онлайн-семінар з питань грудного вигодовування. Приходьте, задавайте питання не тільки про грудне вигодовування, а про те, як правильно планувати свою вагітність. Посилання на консультацію знаходиться під відео. Вона відбудеться в середу о 12-й годині. Також фахівці-гінекологи запрошують жінок і на очне спілкування у кабінеті школи відповідального батьківства. Воно заплановано на 4 липня. Кількість місць на заняття обмежена, тож можна записатись за телефоном 209-36 або 093-405-1402. Запис триває з 13 до 16 години.